Агама водяна – це вже третє покоління в Миколаївському зоопарку. Цим рептиліям ще немає місяцю. Їх відділили від батьків. Напівхижаки, пояснюють спеціалісти. Небезпечно. Поки вони годуються комарами, тарганами, личинками та іншими комахами. Коли підростуть, їстимуть дрібних гризунів. В одному тераріумі з агамами зростають дві черепахи – балканські. Такий вид в зоопарку вилупився вперше. Батька Мустафу привезли з Турції та передали до зоопарку. Ми взяли і ось ми сформували таку пару. Пара цікава. Цікавий вид від середньоазійських черепах. Вони відрізняються більш темним кольором голови, більш темним окрасом кінцівок. Ось такі цікаві тварини. Мустафа у нас, ну, скажімо так, дуже любить самочок. На всіх черепах він кидається. Всі дами його. Між зоопарками існує система обміну тваринами. Відтак декількох маленьких удавів звичайних обміняли на пару синків довгоногих та ігуан мадагаскарських. Види цікаві тим, що вони нові для нас. Це цікаво, що ми змогли б це розмножити. Наприклад, гуана – це Мадагаскар, цих тварин доволі небагато, мабуть, у продажу. Сцинк у нас свого часу був сцинк. Його дуже любили, він був довгожителем. Він прожив у нас понад 20 років. І коли його не стало, нам було цікаво завести не такого ж, але подібну тварину. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.